Дві. О. У Юлі якийсь монстр там клюнув. Держи. Його в саду. Всім привіт. Привіт. Знаходимось на річці Південний Буг. Ось на такому місці. Водосховище. Сьогодні хочемо половити коропа. Зварили картоплі. Вчора накопали на городі молодої картоплі. Зварили 5 хвилин. Проварив. Зварив прикормку. Також зернові, щоб на поплавочну половити і в кормушку закинути. Закинемо зараз 2 закидушки. Одну резинку, другу звичайну. І 3 вудки. Це надовго. Якості наживки, насадки в нас буде картопелька на волосі. І трішки додамо в цій каші. Як говориться, на те, що ловимо, тим і прикормлюємо. Прикормка дуже проста. Горох, пшениця замочили на ніч. І варив 1 годину. Добавив перловки. І засипав 3 чашками макухи. Ось така прикормочка. Зараз закормимо місце. Вода, бачу, трохи впавша. От тут, думаю, одне точно. І біля кувшинки там можна буде. В якості експерименту одна кормушка в нас буде з моєю кашею. А 2 будуть з пелицем. Ось таким і таким. Це ще з прошлого року залишились. Нічого на них не впіймав. Так що буде реванш. Лежать без діла. Замішаю небагато. Так, зальємо перець водичкою. В одної катушки ми десь відсіяли цю закрутяшку, що ручку держи. Так що мінус одне вудлище буде. Так, ну що, оснастимо на волос картопліку. Вибираю таку невеличку. Десь міліметрів 10, може 12. Так, є. Ось так у нас картопліка виглядає на волосі. Тепер забиваємо в пружину і закидаємо. А на другу вудку я там попап поставлю. Поменше. На 8 мм. Так, до цієї каші додаємо трошки картопельки. Роздушуємо її. І вимісюємо. Закидушку я закину на цей пелець червоний, попап 10 мм, гачок 6 номеру. Закину туди, в ліву сторону. А по прямій зараз закинемо резинку. І нехай воно стоїть собі, чекає того коробчика. А ми тим часом половимо карасика на поплавок. Ну, недалеко. Тут, знаю, 30 метрів від сили. Каша? Що таке? Поплавок. Вилежало, боже, як гарно. Бачив? Ага. Маленький карасик. Вовремя я умахнувся. Ну, ось такий. Невеликий? Да, ну, перший є. Перший вже карасик почав підходити. Примотаємо нашу закидушку скотчем. Ага.
поставимо кивочок на закидушку. Ну і дзвіночок, щоб чути було. Ось таке грузло в резинці. Правда, тут небагато, всього 6 метрів резинки. Це ще стара резинка, не знаю скільки її років. Будемо під берегом ловити, не страшно. Ти ж не держала ботовило, так? Ні, ти не скажу, тільки за вас. Добре, що не докинув. Ти сказав, тримай кормушку пальчиками на гумку, щоб воно тебе не зачепило. Потім ось так і ось так. Ну що зараз дзвіночок повісимо. Паша, дивіться, що робиш? Паша, нудка! Жужака, жужака пішла. Може, то наш короб, Паш? Ні. Людей сразу в кушинку раз і завів. О, це карась хороший. Юль, візьмеш під саку? Да, тільки, а ти її без? Я не можу думати, де вона ділася. Ви який жвалий. А не засувай, іди сюди. Я думав, подлящ клюну. Я такий лапасон чи карасик. Відлетів твій попап. Дивіться, який гарний, гарний. От тобі кашка. Та ж попав відлетів. Так. Да. Значить, да, відлетів чи ні? Йому, да, відлетів. Йому на зубок цьому карасю. Щокнув, як горішок. Дивіться, який. Уф! Карасіще. Чуть водочка не втекла твоя. Так, да, долбанув. Добряче. Так, щось на резинку дергало. Є. Перший риб є. Що там? Щось порається. Блін, Юля 100 років не ловив на резинку, капець. Візьмеш? Навіть швидше, ніж вудку, якщо б закидував. 3 секунди і є. Все дитинство рибалив на ці закидушки. Резинки, закидушки. Більше то резинка. І вудочка, або бабукова, або із лещини. Всі літні канікули на риболовлі проводили. В 2 часа ночі підйом на велосипед і 12 км на ставочок улюблений. О, дивіться, дивіться, яка клювака на фіде. На закидушку теж поклювка. І тут подивіться зараз. О, дивіться, жушока пішла. Ні,
Це не то. Це не короб. Але що тут впирається? Паша, короб теж дуже буде. Так. Ні, короб трохи по-інакшому кліє. Але диви, жужака, значить, вже щось таке більш-менш повинно серйозне бути. Або з буряном. Щас побачимо. Є. Ну, закидушечку було, тільки що подібно. Деякий карась. Ага, прикольний. Ух, мощний. Ні, ну таких карасів на попапчик теж приємно, приємно половити. Хай кліє. Не буду я ставити тут десяточку. На восьмірку теж, дивіться, гарно кліє. Витягую на резинку. На резинку клювака. Зараз скажу, на який смак кліє карасик. Нема? Ну, пускай. Кліє ось на такий Баунті, Бітурбо. Клюква. Криль, клюква. На Баунті я теж поклював. Баунті – це ця фірма. Да, не такі, не дешеві бойли. Хоча є й дорожчі. Ось я зараз покажу, секунду. І ось в мене взагалі такі бойли, що в прошлому році купляв. Це взагалі, кажись, Велика Британія топові. Там прям топ-1 займали на змаганнях. Коштують як в останній раз. Паша, в останній раз це скільки? Ну, я не пам'ятаю, вроді 400-400 гривень купував. Коротше, за трактатом там йдуть якимось флюоресцентним. В общем, нічого я на них не спіймав. За цілий сезон пробував. Не то. Тигровий оріх взяв. Він у нас не працює. Чомусь. Хоча, може, в мене не працював. Це таке. Клас. Клітяра прям. Ні. Прикольно. Угу. Ну це пшеничка плітку приманила. Угу. А там, бачиш, теж мастирка, але немає плітки. Заглотила, так? Да? Угу. Треба було той взяти. Інструмент наш. Та я вже так. Клювака на щось. Прямо чути, як воно дух взяло, зробило. То Юля теж треба подивитися. Щось воно постійно то натягує, то опускає. Щось, я думаю, що там теж якийсь карась мілкий засів і грається. Упирається, упирається. Диви, куди ведеш? Підсака, думаю, не треба. Головне не завести його в цей. О, диви, який гарний. Ого, то добрий карасик. То це, походу, рекорд сьогодні. Це навіть більше, ніж у мене клюнув. Дивіться. Ну тут вже, ого, тут аж вимостки, доски впрогнулись. Як на пательні вже, да, скаче. Оба, оба. Ось такий красень. У Юлі взяв. Попап 8 мм. Своя каша. Так, напевно, я той буду пеліс зараз убирати, ставити свою кашу. Так, перезакинемо зараз цей. Мені шкода, мені то прямо, бачиш, як сигналізатор. Угу. Віддай вудку, да? Да. Гарні поклювочки. Ой, Паша! Паша п'ю! Дивіться, це нас на пелец, на десятку бойл поклювка.
типа на коропа. Довго вона стояла. Ну що я скажу, не короб, карась. І видно з цим, з травою. Карась, дивіться, який гарненький. Не хочу я цього більше поки пилитися. Дивіться, саме краще своя каша. Ці пеліці мені, так кажеться, більше для платних водойм. У нас на диких річках треба ловити на те, що у риби цей, як його, заводські настройки. На заводські настройки, на звичайну кашу, макуху. Там ці пеліці ці відпочивають. До речі, кому цікаво, то я рецепт цієї каші залишу в описі. Юля, розкидуюся рибою, йоханий бабай. А ми все одно половину відпустимо. Чого? Сусіду дамо. Те, що йому треба так багато. Ми... Ну він же ж просив карасика, дуже хотів. Тебе черв'як в кармані? Нам сусід дав відро черешень, то ми йому карасика дамо. Від. О, Юля, якийсь монстр там клюнув. Держи, держи. Його в садок. Йо-йо. Ого. Юля, це твій рекорд, походу? Сьогодні, да. А ти більше ловила? Так. Да. Ти там казав, не кидаю там. Та там кидаю ні, там. Там сантиметрів 20. Ну. Я не знаю, чи камера це показує, який він. І візьми його на руки, тако дві штуки. На дві руки. Постав цю вудку. Щоб просто було розуміння, що за карась. Я тебе вітаю. Дякую. Зараз почекай. Відчекаю. А на що клюнув? На мастирку. Мастирка. Да. Сьогодні опять часникова мастирка в ударі. Рецепт буде в описі. Робиться за 5 хвилин. От неждано, негадано захотіли на рибалку. Да. 5 хвилин. Мікроволновку поставили, мікрохвильовку. Блин, за губу так, за це. І все. Він би не втік у мене би. Так, на закидушку була поклевка. Ага, дивіться, як дергає. До речі, відео, як зробити таку закидушку, виставляв нещодавно. Залишу в описі. А також, кому треба, вже готові. Тільки бачите, що Скоробчук сьогодні не хоче на них клювати. Не тільки на них, на Донки теж. Пелістую і свою кашу. Карась. Карася прям дуже багато, такі крупненькі доволі. Теж приємно ловити, але хочеться Коробчука. По бойлам видно.
треба по папу укрупнятися. Зараз, напевно, той британський бойл поставлю. Він 12 мм, чи навіть більше. Зараз на ту правішу закидушку поставлю. Ох, дивіться, який шикарний карась. Ні, ну карасі дійсно, дивіться, клюють сьогодні. Прям капець. Ого, він твердий. Походу, срок годності вже, напевно, вийшов. Плаває він ще й як добре, треба огружати дробинкою. Візьмемо 0,2. Це буде в самий раз. Так, перевіряємо. Якийсь не той ріг получився. Бачите, як виходить, гачка доверху задирає, а на дробинці стоїть. Ну це на амура більше так хорошо. Ну ладно, коротше. Пробуємо. Непонятно, що тому корупу треба. Треба експериментувати. Так, пилити я більше не буду. Зараз цю свою кашу з картоплею замішаю. Це також не карась. Перебан. Чи я був ніякий. Держи, держи, держи. Давай, давай, держи. Ну, Юля там мормишку прямо опускала в сам-сам дебрі комиша. Не, так різкий крен не давай утки, так зламається. Дивіться, який карасик. На горох, на кивочок. У мене там кив... Візьмеш? Так, то донки мовчали, на тобі. Не резинка, до речі, до резинка. Резинка мовчить, це вже цей. Закидушка. Зійшов, да? Угу. Але скажи, да, які покльовки? Є? Так. Да. Велички не є. А ти в курсі, що ця закидушка зараз обловлює донки? Ну так. Да. Я знаю, що мені подобалося драбуковий, я змотую поки вудочку. Та змакуй, натуй поплавочній, тут теж змати. Так, да, я теж так думаю, зараз буду обходювати. Резинку, до речі, теж можна змотувати. Кстати, так класно було, да, скажи. Угу. Соскучились за боковим, так? Да? Ми то на весну відкривали сезон на боковий. Зараз трохи переключились на поплавочні. І не на закидушки. А воно на горох двигає. Да, а на кивочок трохи вже підзабули. Зараз така інтрига була. Очеред, виходить, трохи розійшовся і щось зайшло сюди. А Юля каже, зараз візьму кивочок і на горох. Ні, спочатку на мастирку. А на мастирку почало збивати. Поставили горох. Бачили, який карасик взяв. Зараз під вечір вже повинно щось цікаве підійти. 4 години після. У нас отоді, коли той великий карась, коли він так розігнув гачка цього, що він. Да? Угу. Треба замінити. 4 години вже після закорму. Зазвичай це вже підтягується більш крупніша риба. Будемо чекати. Будемо стати, да. До речі, попробуй тут, я тут більше закормлю коло кувшина. Да, змотаю ці всі, зараз цю резинку змотаю. Чи нехай стоїш? Ні, резинка хай собі стоїть. Просто зараз ти подивишся, чи там чоловічок є. Ой, ой. О, дивися, що в Юлі клюнуло. Я аж вудку вигинаю. Паша
Подиви, які карасі, а, на цей горох. Ти це бачила? Я бачила. Диви, які карась. Тут корупа не треба з такими карасями. Я бачила на горошок. А та вудка в тебе отако, в бублік. Я не могла зосередоточитися. Ти, блін, ходив по мосту? Подиви, як він заїв, подивись, як він заїв мармишку. Я ж тобі кажу, я не могла зосередоточитися. В нього аж десь там. А Юля почала дубасити на кивок тих карасів раз за разом. І подивіться, які. Там... Ні, ну просто подивіться. Подиви, він чорний, справді. Відки він виліз? Коротше, ми цією прикормкою виминали з глибини якогось карася. А подиви, аж як цю мармишку з горохом захаває. Аж туди, аж всередину. Мармиш його не лякає, що якщо витягнув карася, він не хоче, то він це сам кинув. І це ж, ось дивіться, другий раз я прикормив. Три жмені всипав прикормки, і це буквально хвилин 20 і почалось. Розказував Юлі, як правильно горох насаджувати на кивок. Все-таки там є свої нюанси. Покажи, Юлі, як ти насаджуєш. Вибираєш мігенький горошок, не? Ще мігенький горошок. Посиляєте. Просиляєте і потім туди-назад, щоб він легко. І закриваєте жало. Тоді вже засікається карась при малейшій цій. Як тільки взяв горошок, зразу засікається. Підсікаєте вудочкою. І є. Вон диви, як давить. Крась-крась. Сравнити з поплавком, да, що клювала мєлоч, а тут карасів три рази більше. Ти каже, пити захотіла. Подиви на цього карася. Я бачу. Ми ж, напевно, норму вилова з тобою цей перевищив. Тут аж цей аж мостик ходуном ходить, як ці карасі падають. Мормишка 1.5 грама, коробка раз. Горошок. Кому цікаво, під горох ідеально. Ух. Адреналінчик, да? Паша, Паша, Паша! У мене повербанка. Паша, я заробітку, я просто. Дивіться, що робиться. У мене, коротше, такі клюваки тут були, що аж бубенчик викинуло в воду. Ого, диви, шутку вириває. Бачив, як тебе підняло? Кивочка. Ну так. Да. Порівняння з Юліними карасиками. Тут не то, що в три, тут раза 4-5 менше. Клювака був, бачила? Прям в догонку. Де? Є, да? Так, є. Подиви, що він робить. Да, да. Секунду, де нас підсадчик. Закидушка моя клює. Боже, тут закидушка, дивіться, що робить. Дивіться.
Ну, не короб. Був би короб, то зараз там патику цю би виривало. Ти бачив, як вони клювали? Дивіться, які караси. Це якийсь кошмар. А чого кошмар? Та ти подиви, який відрив сьогодні по карасю. Думаю, попередні рибалки. Юль. Воно не пройде по цьому, так? Да? А, так, да, я перекину. А треба резинку змотати. Ми вже давно не... Ми на ту резинку, до речі, вже давно і не каші, і не черв'яків не обномлювали. Воно і не клює. Все, ми її зачепили, твою резинку. Угу. Коропа хотілося на попап. Та не говори. Ми ще таки чекаємо, я його чекаю. Чекаємо, чекаємо. Я там поки того бойла великого британського так і не знімав. А ти бачиш, як воно доверху, да? Угу. Так, горошик. І ти скажи, ми тільки під кінець дня, да, цим боковим ківком? Чому зразу не? Чого я його зразу не достав? Це можна було всі вудки ці всі просто забирати і один кивок. І все. І обловило би всі ці снасті. Дивіться, що робиться. У мене, коротше, такі клюваки тут були, що аж бубінчик викинуло аж в воду. Ого, диви, швидко вириває. Ну це не короб. І тільки закинув. Це так тюргає, що подляш. Так, подождіть, Паша зайнятий. Подожди, кажу, Паша, зайнятий. Закидушку поклюк на резинку. Я ще й мав витягнути. Там не каші, не черв'яка, на що воно клюнуло. Ну, вже вона й проситься витягнути. Що це таке, таке бойке? Подиви, що робиться. Я бачу. Карас. А ні, ого. А що це таке? Плітка. А, ну так, да. Це така всього-навсього плітка. Величезна. Ну, таку плітку я в прошлому році тільки ловив. Плітка монстр. Ні, ну це ще невелика. Вона сказала кілограмових. Кілограмову плітку там ловили по весні. Не знаю, чи правда, чи ні. Диви, мені плітка попапа розбила. Оце капець. Монстр, я ж кажу. О, диви, диви, що робиться. Диви, як загинає той кивок. Ви це бачите? Так натягнуло тільки що. Карась, ти там є? Ого, диви, в Юлі вудка в дугу. Пацачок, Паш, пацак. Угу, то давай я так візьму. Спочатку боялися таких карасів, щоб не зійшли. І чорний. Та мармишка аж десь там, з тим горохом. Угу. Ну я його не витягну, він аж заглотив туди аж. Диви, який горбатий карась. Чорний. Горбач. Видно, він там тільки в тих цих, як угу. В очереті? Да. Диви, в нього ж горб якийсь. Так,
Горошок мені віддай назад. Зачекали ми з Юлькою допізно. Все-таки хотіли Коробчука піймати, але Коробчук не хоче до нас іти. Не сьогодні, не його день. Закидушка мовчить, і дві вудки на Коропа теж мовчать. Сьогодні була ціль спіймати Коропа, спробувати спіймати на картоплю. Не спрацювало. В дитинстві колись ловив на картоплю, кубиками такими нарізав, то ловили Коробчука. Зараз щось він не хоче на неї клювати. І був батл у нас сьогодні, так сказати, закидушки проти вудочок. Спочатку вудочки почали непогано працювати, доволі непогано. Але потім закидушка, особливо не різинка, а різинка теж ловила, але більш такого мілкого карася. А ця закидушка потім обловила практично ті утки. Покльовок було просто море. Поки я не взяла кивок. Да. А потім вже в кінці риболовлі, коли ми вже нарибачились, Юля вирішила достати боковий кивок, який в нас лежав. Вона, ну, ще забув упомянути, що ці на поплавочки клювали непогано. А як Юля взяла боковий кивок, то капець, пішли такі карасі, що... Дивись, скільки ми шкарні, бігом давай. Вона нас зараз з'їсть. Добре, показуємо лов. Витягуй, бо я його не десь витащу. Ну, з такими карасями, чесно скажу, і Коропа не треба, як сьогодні наловили. Тут вода кипить. Ого, я не можу підняти. Ого, диви, я садок не порву. Ну тут більше 10 кілограм. Дивіться. Відберемо рибки, нам всю не треба. Не всі викинули. Застряло. Це капець. Ну, треба було зважити, скільки наловили. Ну, по відчуттям, то не менше 10 кіло. Карасів просто тьма. Так, це ми сусіду візьмемо, самих більших карасів. Раз, два, три. Ми собі взяли пліточки, карасиків невеличких, ну і сусіду великих карасів. Небагато. Останніх карасів, вон дивіться, от таке відро велике, випускаємо. Якщо рибалка сподобалась, підтримуйте вподобайкою. Дякую за перегляд. Пока. До зустрічі.